Мова – це більше, ніж слова. Це кордон, який не видно на карті, та зброя, яка працює щодня. Поки вона звучить, країна тримається. Війна стала переломним моментом для мовної самоідентифікації українців. І хоча хвилі українізації спостерігалися ще з 90-х років, саме останні події змусили багатьох переосмислити значення мови. Йдеться не лише про комунікацію, а про державність і культурний кордон. Українська мова дедалі більше сприймається як елемент національної безпеки. З початком повномасштабного вторгнення, або ще і раніше, ще з 90-х років, ми можемо констатувати певні хвилі українізації нашої спільноти. Це і 12-й рік, мовний майдан, якщо пам'ятаєте, звісно, і Революція Гідності, 14-й рік, і початок війни російсько-української, ну і відповідно уже такий піковий момент усвідомлення, мабуть, власної ідентичності – це початок 22-му році повномасштабного вторгнення Росії на наші терени. І ми розуміємо, що мовне питання – це питання національної ідентичності, це питання державності України, це питання державного кордону духовного. Починаючи з 2022 року, дедалі більше українців свідомо перейшли на державну мову. Це стало не просто трендом, а відповіддю на загрозу існуванню країни. Водночас, уже наприкінці 2024-го почали фіксувати певне уповільнення цього процесу. І, звичайно, українці, наші з вами співгромадяни, розуміючи небезпеку і розуміючи свою відповідальність за свою країну, за своїх дітей, за свій дім, за себе, вони почали застосовувати мову не в ряди-годи, хоча, безперечно, в державі Україна здебільшого всі знають українську мову, але активно користуватися нею, мені здається, тут нам всім дуже, як то кажуть, посприяло, хоча й не можна так говорити, тому що це велика біда і велике випробування, але саме в цьому випробуванні українці більш свідомо почали ставитися до духовних таких основ держави і особистості, якими є, зокрема, і українська мова. 22-й, 23-й роки – це були такими піковими моментами переходу нашого громадянства на державну мову. Хоча уже наприкінці 24-го року почали відбуватися певні, як то кажуть, відкати. Попри позитивні зміни, частина суспільства досі не сприймає рідну мову як цінність. Для когось це лише інструмент спілкування. Саме тому держава намагається впливати як через роз'яснення, так і через контроль. Особливу увагу приділяють публічним сферам. Але залишається частка населення, які ще і досі сприймають мову лише як засіб комунікації. І фраза «поймути так» для декого ще є, таким життєвим девізом, на жаль. Тому держава і, зокрема, наша інституція, як своєрідний місток між державою та громадянством, усіх докладає зусиль для того, щоб це усвідомлення настало таки через превенцію, через попередження, через зауваження і, зрештою, і штрафні санкції також не останню роль вони відіграють в нашій діяльності за результатами державних контролів, допомагає або підштовхує, або стимулює таку частку нашої спільноти поважати мову і застосовувати у публічних сферах нашої життєдіяльності.
Найбільше мовних порушень фіксують у сфері обслуговування та в інтернеті. Також проблеми залишаються і в освіті, де вчителі іноді нехтують законом. Це створює ризики для формування мовного середовища дітей, адже саме школа закладає основи світогляду. За чинним законодавством мова надання послуг державна. І тому надавачі послуг мають бути відповідальними за це зобов'язання держави надавати усім громадянам нашої держави ці послуги саме державною мовою. Також залишається проблема з інтернет-сервісами. Коли ви заходите на сайт українського магазину, а він за замовчуванням зустрічає вас російською, це не тільки неповага до клієнта, а це і маніфестація вашої якоїсь солідарної такої солідаризації з країною державою-агресором. Через те наша інституція окремий такий фокус спрямовує саме на цю сферу нашої життєдіяльності. Також хочеться наголосити на тому, що освіта, а ми набуваємо наших знань саме через заклади освіти. Ми відводимо наших дітей у дитячі садочки, а далі школа надає основи світобачення. І дуже прикро фіксувати ще і на сьогоднішній день певні порушення в цих освітніх закладах різного гатунку, різного рівня освітнього і комунальної власності, державної і приватної. Ключову роль у формуванні мовного середовища відіграють медіа. Водночас журналісти часто зосереджуються на негативі, ігноруючи позитивні зміни, хоча динаміка розвитку україномовного контенту є. Дуже прикро, що інколи засоби масової інформації акцентують увагу на якихось таких негативах. Це прекрасно, що проблемні питання, вони висвітлюються. Але було б непогано, мені здається, і поширювати такі, знаєте, позитивні приклади, якусь позитивну динаміку, яка також існує у нас. Ми можемо говорити про цьогорічні дослідження, продукування, скажімо, україномовного контенту в інтернет-просторі. І мені було дуже прикро, маючи слово на результатах і підведення підсумку такого дослідження, що представників медіа не були присутні. Вони якось обійшли, тому що було, знаєте, заявлено, що існує позитивна динаміка продукування україномовного контенту. А коли ми бачимо позитив, а не бачимо скандального якогось такого оголошення, я кажу ми, це мається на увазі медіа, представники четвертої влади, то вони якось оминають такі теми. А хотілося б, щоб наша спільнота жила не лише під тиском негативної інформації, а щоб вона бачила світло в кінці тунелю, як то кажуть. Водночас мовна політика – це не лише про державну мову, це і про захист мов корінних народів, зокрема кримсько-татарської, яка сьогодні перебуває під загрозою через окупацію Криму. Її збереження – питання не лише культури, а й справедливості і відповідальності держави. Якщо я скажу, що достатньо робиться, я буду не права, тому що це постійний процес і достатньо не буде ніколи. І будьмо відповідальними за
наші слова і за наші мрії. Ми маємо мріяти і маємо ставити високі цілі, але розуміємо, що наразі, мабуть, держава не може вповні забезпечити ці мовні права. Але ті намагання і та політика, яка сьогодні проголошується, і підписання Верховною Хартією зміненого або приведеного у відповідність з оригіналом Європейської хартії регіональних чи міноритарних мов, де і кримсько-татарська мова, і караїмська, і урумська, румейська, і інші, гагаузька, і інші мови національних спільнот меншин, зокрема і корінних народів, вона має бути під захистом держави. Це питання, зрештою, честі для держави, і ми можемо будувати вільну Україну лише зберігаючи і дотримуючись і забезпечуючи права тих, для кого ця земля є єдиним домом. Кримська татарська мова – це унікальна частина нашого спільного культурного коду. І сьогодні, коли Крим в окупації, ми маємо зробити все, щоб ця мова жила на материку, у школах, у медіа, в книжках,